Стрільба з пістолета та автомата, тактика ведення бойових дій, прийоми самозахисту, взаємодія між підрозділами надання першої медичної допомоги та основні закони України. Усе це викладають новобранцям батальйону спеціального призначення «Тернопіль». Хлопці тренуються під керівництвом досвідчених офіцерів-правоохоронців. За словами Олексія Криворучка, начальника сектору професійної підготовки УМВС України в області, бійці отримують теоретичні та практичні знання. Усі заняття проходять з врахуванням досвіду бойових дій в зоні АТО. На даний час проводяться збори з працівниками як і міліції, так і батальйону по виїзду в зону АТО на схід України для виконання обов'язку по охороні громадського порядку. Навчання з ними проводиться по таких напрямках, як вогнева підготовка, фізична підготовка, тактика дій на блокпостах, потім зачистка приміщень. Бажаючих служити у батальйоні «Тернопіль» було чимало, проте з часом частина відсіялася. Дехто звільнився за власним бажанням, а декого звільнили через невідповідність та порушення закону. Одне з основних завдань батальйону – охорона громадського порядку. Півроку тому прийшов служити до міліцейського батальйону Петро Бащук. Чоловікові уже 40, він побував в гарячих точках Косово. Сьогодні вирішив захищати цілісність нашої держави. Півроку назад я прийшов із-за того, що всі мої люди, які я з ним був в Боснії, в Косово, і вони прийшли в батальйон «Тернопіль», я із-за покликом серця за свою країну, за свою землю просто пішов, щоб її захищати. Рішення Василя Панасюка йти служити в батальйон «Тернопіль» обговорювала ціла родина. Не всім його ідея сподобалася, але чоловік вирішив іти захищати Україну. І тепер проходить навчання. Подобається, що тут є дійсно колектив, в якому приймають тебе як товариша, друга. І займатися цікаво. Цікаво те, що нас навчають там стрілять, там навіть були рукопашний бій, то все цікаво. Хоч я, як то кажуть, вже не пацан з 20-річний, але цікаво. Стрільба з пістолета. Трохи ще мені важкувато дається, але роблю певні успіхи. Курси військової підготовки повинен пройти кожен і бути готовим захищати зі зброєю в руках свою країну. В цьому переконаний боєць батальйону Володимир. Чоловік зізнається, що нелегко, але назад відступати не збирається. На кожну подію приходить свій час, і, напевно, що цей час настав, що прийшов час захищати десь свою країну. І тому, власне, що чим сьогодні краще батальйон «Тернопіль», тим, що крім захисту України на сході України, ми також зможемо прослужитися і захищати також і територіальну нашу область. Сьогодні у зоні проведення антитерористичної операції служить близько 200 працівників міліції Тернополя та області. Майже 50 з них – бійці добровольчого батальйону «Тернопіль».